Всім привіт! Це день третій, щоденники збірни вас вітають. Раніше працював Сашко Головінський, тепер працюватиму я. Але знову буде так само все серйозно, тому що нас чекають тактичні тренування. Я зараз миюся, потім сніданок, а потім підемо на тренувальне поле. Ми вже нарешті на ранковому тренуванні. Це стадіон сонячний, і тут сонячно. Коли приїздили, то погода була ще така трохи. Обіцяв бути дощ і прохолодно. Зараз припікає сонечком. І дуже класний стан газону. Зверніть увагу, яка трава. Спеціально готували це під національну збірну. І нарешті, після того, як спочатку був ознайомчий збір, було багато фізіо. Вчора було лише одне тренування, сьогодні будуть два тренування. Це ранкове, потім вечірнє. І обидва тренування будуть вже з тактикою. Зараз іде заняття із тактики. Андрій Шевченко провів коротку розминку, потім було трошки навантаження на ноги. І нарешті вони завмерли на одній половині поля. Проводиться тактичне заняття. Проводить тренування сам Андрій Шевченко, Андрій Мальдера. Активну участь бере Олександр Шарковський в тренуванні. Він, я нагадаю, нещодавно отримав, вже повну пристрілку, отримає ще диплома ПРО і буде повноцінним тренером ще й за ліцензію, а не лише помічником у команді головного тренера національної збірної. Ну і сьогодні ще дуже багато подій, ще буде матч між стафом, це працівниками федерації, коротше, не зупиняємося на цьому, поїхали далі. Начинаем вспоминать то, что было раньше в плане тактики. И сейчас идет много тактических упражнений, чтобы еще лучше понимать, чего хотят нас тренера. Дают нам новые идеи и стараемся их выполнять. Есть свои амбиции личные. Конечно, хочется, если вызывают, то, конечно, хочется и поиграть. Но все я говорю, зависит от меня. Есть некоторые моменты, которые Шевченко дает новые идеи. Он не убирает старое, просто додает немного нового и все. Нам разбирают на теории все подробно, детально, показывают на футбольном поле. И не вижу никаких сложностей. Вас узнают, сделают это как надо, давай. Сьогодні нарешті прийшов час до справжнього батла. Батла важкоатлетів, важковаговиків, справжнього фундамента збірної. Дві команди монстрів. Монстри 1, монстри 2. Сьогодні побачимо, у кого м'язи будуть скрипіти.
колектив пограв, трохи також відчув енергетику, заряд позитивних емоцій, немає значення, хто виграв, тому що в здоровому колективі повинен бути здоровий дух і серед гравців, і серед персоналу. Правда, хлопці? Так! Звичайно! Слава Україні! Героям слава! Готуємося до матчів Ліги Націй УЄФА. Готуємось!